Вітаю, події на часі. Мене звати Сергій Окішев і до новин Донбасу станом на цю годину. У Костянтинівці в багатоповерхівці за вулицею Європейська 56 сталася пожежа. Виклик на пульт ДСНС надійшов об 11:15. За словами старшого інспектора 16-го державного пожежно-рятувального загону Станіслава Васильченка, горіли 9 балконів. Займання сталося на 6-му поверсі. Я находился дома, я проживаю в соседнем подъезде, в 6-м подъезде. И вот, у меня окна выходят сюда. Почувствовал запах гари, выглянул на балкон, увидел задымление и пламя примерно, ну, получается, в этом подъезде. Немедленно позвонил на 101, сообщил ситуацию о том, что горит, балконы горят. Полум'я загасили. Ймовірна причина пожежі, за словами Станіслава Васильченка, необережне поводження з вогнем. Винні в пожежі не встановлені. Сума збитків уточнюється. Загиблих та травмованих немає. На Сумщині прощаються з Олександром Буйвалом. О 9-й на плацу 27-ї артбригади, де служив чоловік, відбулось прощання з загиблим. Потому на Алеї Слави міського кладовища відправили панихиду. Олександр Буйвало – останній з 17 військовослужбовців 27-ї артбригади, які загинули 3 вересня 2014 року на Луганщині поблизу селища Победа. Тоді місце їхньої дислокації обстріляли з системи «Смерч». Подробиці дивіться у наступних випусках «Подій». Українські військові очікують загострення на передовій та готові відбивати атаки бойовиків. Про це у Сєвєродонецьку на спільній прес-конференції щодо підбиття підсумків 100 днів від початку операції об'єднаних сил розповів командувач Сергій Наєв. Він також додав, що окупаційні війська знову почали використовувати крупнокаліберну зброю, що заборонена мінськими домовленостями. Досвід свідчить, що такі загострення – зазвичай спостерігалися напередодні важливих міжнародних зустрічей щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Ймовірна майбутня зустріч між канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Російської Федерації Путіним, яка запланована на 18 серпня, не є виключенням. Запевняю, що об'єднані сили і надалі будуть цілеспрямовано діяти щодо надання адекватної відповіді на кожен випадок обстрілів зі сторони окупаційних військ. Також, за словами Сергія Наєва, українські десантники не допустять висадки ворожого десанту на узбережжі Азовського моря. Відповідні підрозділи постійно тренуються та знаходяться в бойовій готовності. Газопостачання Авдіївки відновлять до початку опалювального сезону. Про це журналістам «Подій» розповів заступник голови Донецької облдержадміністрації Ігор Стокос. Він брав участь у конференції щодо підсумків 100 днів операції об'єднаних сил замість голови адміністрації Олександра Куця. Я гадаю, що найближчим часом до початку опалювального сезону містяни Авдіївки будуть з газом. Більш детальної подробиці я не знаю, оскільки я гуманітарний замість. Там були технологічного характеру, там проводилися випробування, але там були якісь певні недоліки, які наразі будуть усунуті, і ми зможемо дати людям газ. Нагадаю, газ у Авдіївці та ще 7 селищах зник у червні 2017-го. Тоді під час обстрілів був пошкоджений газопровід. Новий Очеретово-Авдіївка наразі побудований, але його не ввели в експлуатацію. Працівники Артемівського управління по газопостачанню та газифікації вийшли на акцію протесту. Люди отримують заробітну платню меншу за мінімальну протягом 4 років. 2-300 на руки я получаю. Это никто не верит. Думаю, что мы получаем какую-то левую зарплату в конвертах. У нас этого ничего нет. И субсидии не дают. Нам постоянно что-то говорят. Вот повысятся цены на газ, у вас поднимется зарплата. Цены в 7 раз выросли, зарплата даже ни 1% не поднялась. Начальник управления Виталий Бондар спілкуватися с журналистами не захотів. А что вам все одно, что відбувається на підприємстві, где вы є керівником? Пане Віталію, ви не хочете взагалі спілкуватися з нами?
Наші журналісти направили інформаційний запит до публічного акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації «Донецькоблгаз» з проханням пояснити ситуацію з нарахуванням зарплати працівникам Артемівського управління по газопостачанню та газифікації. Другу добу страйкують і шахтарі з державного підприємства «Мирноградвугілля», вимагаючи виплати заборгованості за червень і липень. Загальна сума боргу становить 71 мільйон гривень. За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, 15 серпня п'ятеро гірників третьої зміни із шахти «Капітальна» відмовилися підійматися на поверхню. Вони перебувають на глибині 900 метрів. Вчора трошечки їм там виплатили в рахунок боргу, але ще заборгованість складає півтора місяця. А в сусіднім об'єднанні «Селидіввугілля» ще не виплачено 35 мільйонів. Є якісь складнощі, бо на шахтарів тиснуть, залякують, що якщо ви будете вимагати заробітної плати, протестувати, ваші шахти закриють. Тому я завтра сам виїжджаю туди до шахтарів, маю намір спуститися до тих, які протестують під землею. У Сєвєродонецьку відкрили офіс управління юстиції, що працює за європейськими стандартами Open Space. Там можна оформити свідоцтво про народження, зареєструвати шлюб чи змінити ім'я. Загалом у переліку 12 різновидів послуг. Народилась ідея відкритого простору, щоб всі відвідувачі, які приходять у відділ державної реєстрації актів цивільного стану, могли бачити, що відбувається. Вони беруть електронний талончик, займають місце в черзі, їх викликають до спеціаліста, який знаходиться в Open Space. І абсолютно прозоро є процедура. За 5-7 хвилин отримується необхідний документ, і головне, всі відвідуючі бачать, яким чином це відбувається, розуміють, що це прозоро, швидко. Докладніше у наступних випусках подій. А на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з подіями за номером, що зараз на екрані. Вдалого дня та гарного настрою!